Партнер трансляції – компанія «Веставтохаб». Вітаю з вами духовна абетка. Традиційно у студії працює Марія Вавренюк. Про церкву на Донбасі та особливості цього регіону говоримо нині. А гостем нашої програми є ієромонах Дмитро Франків. Вітаю вас. Слава Ісусу Христу, вітаю телеглядачів і вас. Слава навіки. І одразу нагадаю нашим глядачам, що працюємо ми у прямому ефірі, тому пишіть свої запитання на нашій сторінці у Фейсбуці або ж телефонуйте за номером, який бачите на екрані 0800 40 00 12. Що ж, отже, Дмитре, нині про Донбас говоримо. Угу. Я знаю, що ви самі з Чернівців. Да. Зараз ви у Луцьку, але була сторінка у вашому житті на Донбасі. Розкажіть, будь ласка, як опинилися там і за яких обставин? Те, що я з Чернівців, видає те, що я говорю «да», коли мене питають. Як так сталося? Це також окрема історія і так аж цікаво, коли ти... Я це буду розказувати, мені здається, в тому контексті, що це користь людям. Я завжди і старався, і після того, як там був, і перед тим, як їхав, воно для мене дуже трепетно і дуже інтимно особисто стало. І я не планував це розказувати, і зараз якісь речі дуже особисті навряд чи вам буду розказувати, але може це буде користь і отцям, і волинянам, і може комусь із Донбасу, і переселенцям розказати за цей регіон і за цьому якийсь досвід. Ми навіть, я почав вести в Телеграмі сторінку, відкрив справжній Донбас з точки зору церкви, священник, який туди прийшов, але якось все руки не дійшли. То моя історія з Донбасом почалась так. Вранці я встав, і я ще був повністю на Волині з своїми планами, з якимись планами єпархіальними, академічними. І за 2 години я став фактично кліриком Донецької єпархії з благословення митрополита Михаїла, якого попросив владика Сергій Донецький і Маріупольський. І він попросив допомогти, це також скажу офіційно, допомогти, бо була громада в місті Вугледар. Я отак якраз у цьому місті Вугледар, зараз за нього ще розкажу, якщо вже так. Це фактично, це спальний район Донецька. Тобто це місто, місто-супутник, не так далеко від Донецька. Це приблизно орієнтація Мар'їнка-Красногорівка, де бої були 14-го року. І там це був повністю місто з багатоповерхівки, такі старі ще, там мало таких нових. Це спальний район, де люди, і 2 шахти були. Тобто це або були шахтарі, або і гарне це місто, таке зелене, в степу, такому азовському. І переважна більшість, коли до війни, вони їхали відпочивати і працювати, це на Донецьку. Це такий спальний район Донецька. І там з'явилася громада, яка захотіла української церкви. Що це дуже окремо було. На той час на Донбасі були українські священники, при цьому, що це вже там вже демаркаційна лінія була, вже Орло було. І були якісь церкви на нашій території українській, православна, це тоді ще Київський патріархат, а я якраз попав між Київським патріархатом і ПЦУ, якраз до Томосу. І коли я першу службу мав, то я представився, що ми якраз зараз канонічна церква, бо ми були якраз момент, що Константинополь нас визнав, наші хіротонії, всіх єпископів і всіх нас, священників, і визнав нас законною церквою. Я представлявся як священник канонічної церкви, який приїхав нарешті просвіщати українською культурою українські землі. То ця громада захотіла української церкви, і вони звернулись до владики Сергія, і владика Сергій якось через особисті контакти до владики Михаїла Луцького звернувся, і владика Михаїл захотів допомогти,
і відправив когось з такого оперативного резерву, ваш покірний слуга, один з, щоб там помогти підняти, сформувати парафію. Але, і це я більше скажу, наскільки я це зараз розумію, для наших єпископів, це як голови держадміністрацій обласних, якраз період Томосу, період в тому, що починали процес об'єднання для наших єпископів, які думали за майбутнє, і серед них владика Михаїл, постало питання, що робити з Донбасом? Як інтегрувати, як українська... В церковному плані, так, я саме за це говорю. Що робити нашим церковникам, я думаю, що і державним діячам таке, що наші церкви українські робити з неукраїнським Донбасом, не церковним, якимось таким, яким ну, ніхто не працював з ним. І моє завдання було подивитися, оцінити і якось скласти стратегічний план, як це, що може українська церква, ціла Україна зробити для Донбасу, щоб Донбас розвивався церковно. І там був мій брат, я так надіюсь, і це для мене велика честь, отець Макарій, дядюсь, який в Волновасі вже декілька років служив, і я був... Мене втішало те, що я їду, і там недалеко буде мій собрат, якому, якщо щось, я буду мати нагоду до нього приєднатися. І це було не так далеко, але й далеко, бо я був зовсім окремо. І оце так сталося, що владика благословив півроку. Це зима, це Миколая, Різдвяні свята, потім Пасха, П'ятидесятниця. Це півроку я мав честь служити в Угледарі і бути на землі Донбасу, яка мені дуже якось стала дорога. Давайте от поговоримо якраз про церковну ситуацію на той час, 18-19 рік. Ну, напевно, не секрет, що на Заході набагато більше церков узагалі, як на Сході із храмами. Я розумію, що там більшість храмів Московського патріархату була. Розкажіть, яка ситуація була на той час там? Вам скажу свою суб'єктивну, особисту думку. Це не я, не від імені когось. Це те, що я бачив, те, що я думав, те, що я собі роздумую зараз. Що я побачив там? Я побачив там, да, там є дуже велике присутність Московського патріархату, воно тотальне. Де-не-де малесенькі, слабесенькі українські церкви. І одна з найбільших – це Волновасі був храм, і отець Макарій там. І знову ж таки, цей храм був зруйнований під час початку повномасштабної війни. Не знаю, чи це доречно буде казати, але це для нас всіх такий був біль. А тим більше я там служив. І те, що я чув так негласно, що коли цей храм руйнували, то ну, там якось такі були одні з таких трагедійних моментів, які в Бучі відбувалися, але мені здається, недоречно зараз сказати. Тобто там були війська, російські війська вчинили військовий злочин. Якщо це колись отець Макарій захоче сказати, або колись історики до цього дійдуть, оцей Волноваський храм був свідком військових злочинів, які робили російські війська. То те, що я там побачив, Московська церква там присутня, ну, там крім Московської церкви і протестантської церкви, інших церков нема, фактично. Але те, що духовність жителів Донбасу, це знову ж таки моя суб'єктивна думка, і це з великою повагою і любов'ю до жителів. От на Західній Україні відчуваєш в повітрі християнство. Люди вміють хреститись, люди розуміють, що таке церква, куполи якісь знайомі. Ти відчуваєш, що тут є християнство, просто в повітрі. Там ти приходиш, там совок, постсовок. Там люди, там нема християнства як такого. Там максимум обрядовість московська. Наприклад, щоб для вас прикладу, коли я там був і побачив, що хоронять похорон, і побачив, що не священника нема. Оце, тобто, в нас якось само собою розуміється, священник є, от військових хоронять чи люди. І священник якось супроводжує. Це не є таїнство, але це якийсь обряд, і священник супроводить родину, і священник з покійним. А там, дивлюся, нема священника, люди самі.
ідуть. Самі труну ставлять машину, самі їдуть. Я перепитав людей, які там жителі Вугледару, кажу, а як далі, а що це таке? А вони кажуть, у нас дуже мало, взагалі традиції такої нема, що священників до померлого в хату кличуть. А на цвинтар священник ніколи не їде. І люди хоронять своїх рідних без священника. Я був на цьому одному похороні. Це страшно насправді, коли тебе от збирається родина і трактором викопують яму, приходить труна, привозять труну, ставлять туди, і трактор просто закопує. Це як для нашої ментальності, це як якоїсь там, не знаю, як пса, якусь там тварину. Все-таки церква, коли присутня, це щось таке сакральне, щось якесь святиня якась, якесь таїнство, якесь щось складне, щось духовне. Там нема такого. Там не в повітрі є атеїзм, є максимум обрядовість і є так, це неораний ґрунт. Тобто там є християнство таке, ну воно відсутнє як якісне християнство, те, що є на Західній Україні, в центрі, в великих містах, можливо. В Маріуполі трошки це десь відчувалося, що там якась культура. Донбас був вихолощений радянською владою. Це пустка духовна. Ну, якщо сказати щось позитивне, це вже теж також я це таке розкажу. Ці люди, вони, те, що знову ж таки я побачив, вони як великі діти, вони спраглі духовності. Це на них оте, що з волинськими людьми, з галицькими людьми, щоб їх переконати, пояснити, що це, наприклад, що це московська церква, це погано, а українська церква, київська, це добре, що там це ворожбитство, а оце гріх, а це неможливо переконати село, родину, людину. А там, коли ти починаєш говорити, в людей відкриваються очі, що невже? І вони довіряють, і вони йдуть за тим, що тобі кажуть. І того це для мене таке відкриття, що ці люди, як особливо навіть чоловіки, хоча донецькі чоловіки такі ж, ну, вони, як то сказати, зовні дуже жорсткі. Але насправді мені здається, що жінки Донбасу, вони сильніші, вони якісь стержньові. І чоловіки Донбасу переважно вони добрі. Як би це не звучало, вони всередині добрі. Вони довірливі. Вони, мені здається, що ця пропаганда лягла на ґрунт, де люди хороші, люди добрі. Люди там не є злі, але ними ніхто не займався і духовно, і ніяк. А їх якось використовували, їх якось хтось, хто кидав пропаганду, воно і лягало на ґрунт довірливості. От я не побачив там зла. Може, на диво, хоча я чув багато таких злих ситуацій. І якщо ви спитаєте, потім розкажу, як важко було україномовним, україноорієнтованим людям було там. Але загалом моє відчуття і після смах, після Донбасу за півроку, і там всякі було і погрози, і всіляке, і якихось і підтримка. Але там ці люди для мене, вони милі. Тобто храми московського патріархату там були, але от таких глибоко віруючих людей не було. Якщо ти питаєш людину за якісь, ну як вам це сказати, не просто знання. Наприклад, отець Макарій в Волновасі почав людей вчити хреститись. Бо люди не вміли хреститися. Це те, що в нас від дитинства маленькі діти дивляться, бабуся це робить. А отець Макарій вчив людей хреститись, ходити до церкви, знімати там головні убори. Бо це, ой, там багато історій, як там з мого досвіду почала ходити до нашої громади жінка. Ну, я без імен, але якщо вона слухає, то вона знає, за кого це говориться. Почала ходити, і в неї чоловік шахтар. От діючий шахтар, який, і знов таки я для себе відкрив важкість професії шахтаря. Це справді дуже фізично і психологічно, і важка робота шахтарська. І він мав якусь таку
не то, що не сприйняття, він приїжджав за нею після служби. Ми після служби мали таку якусь традицію чай пити, просто говорити, щось розказувати. Вони розпитували, що це таке Україна, що це таке церква, що це таке якесь духовне життя, що це таке Волинь. Якось ми говорили, там, пробували бути родиною з Божою допомогою, бо це я якось бачив, це основне завдання мене як священника, не просто навчити їх хреститися, а сформувати родину, яка для себе відкривала би християнство. І цей чоловік приїжджав, ніколи не заходив в наш храм, пристосоване приміщення, там також інша історія, довга, і ніколи не заходив. А вона все кликала, але не наполягала. І він раз, другий, третю неділю, а потім він після служби, вона чай, ми сиділи за столиком там в кінці цього приміщення, пили чай, і дивлюся, якийсь чужий чоловік, а вона каже, це мій чоловік, він там сів здалеку, навіть зо мною не говорив, зо мною. А потім він на наступну неділю вже підсів ближче. Я вам розказую, півроку роботи. Він дивився, що ми говоримо, чи там якусь політику, чи ще щось. Він чоловік чужий до церкви з антипатією, і він дивився, прислухався. І він потім він сів до нас, почав з нами чай. Вона каже, налию тобі, добре, давай. І то все російськомовне. І він почав колоти питаннями якимись. Ну, я собі думаю, ну що мені втрачати? Ти казав, як відповідав. І потім наступні неділі він почав під кінець служби приходити. І цим закінчилось, що ми коли приймали архієрея, це владику Сергія, він був одним з подяконів. І подякони – це ті, що біля архієрея помагали йому служити. Тобто це для мене, я це потім десь ще за півроку, за рік, я собі подумав, ну це хіба не чудо? Трансформація така відбулася. На моїх очах людина, яка була, він був упереджений. Це ніколи він цього не бав. Це мало упереджено, що ці батюшки, що вони лише там гроші, що вони лише... І він видів, дивився, і він був відкритий. І для мене це приклад таких донбаських людей, з якими працюють, які не дурні, які бачать. І якщо з ними працювати, і вони бачать якусь роботу з ними, мені здається, вони та земля, родючий ґрунт, який буде давати плоди. Ви кажете про людей Донбасу як таких добрих, довірливих, і от повірили вони, власне, тій пропаганді, яка там була, тобто російській. Чи зустрічали ви пропаганду таку, власне, в церквах? Чи священники УПЦМП проводили отаку роботу, яка потрібна була в Росії, з людьми? Це гласно, не гласно. От, наприклад, гласно – це мій товариш, який був капеланом. Це там, на цій території, дуже такі є село Нікольське, Микільське українською. Це там є монастир Святого Миколая. І там був такий старець Зосима Сокур. Хто цим цікавиться, хто ні, це був духівник Януковича. І там є культ. І от зараз, десь пару днів назад, чи вчора, чи позавчора, відбулося вшанування цього Зосими Сокура на рівні Міністерства оборони Росії. І оцей, його є спогади про нього, є його проповіді, де він був адептом руського міру. Міра. В чому? Триєдиний російський народ. Україна, Білорусь, Росія. Мій цей товариш, який знаходив в розбомблених хатах ці проповіді Сокура, читав їх і там знаходив ці пасажі. І це прямо записано, це не прямо. Це все було негласно, гібридно, як гібридна війна. Вони і зараз є. І тоді були адептами руського міра, триєдиного російства, де Україна, як така, все, що є українське, це католицьке, західняцьке, натівське, чуже нам, слов'янам, і слов'яни, які збереглися там в Росії, на Донбасі, і російська церква зберігає слов'янську ідентичність. І коли, знову ж таки, ми, і отець Макарій, я, і ці священники, які там служать, і коли тобі говорять, що ми православні, я не католик, я не протестант, я православний, тільки я молюся українською мовою, і при цьому, що я був навіть готовий до цих людей молитись навіть російською, кажу, в мене не проблема російською, а вони мені казали, ні-ні, як нам рідкість слухати українську мову там.
Оте, як тут ми йдемо, і в нас бек-саунд – це українська мова, там на сході нема бек-саунду українського, там російського. Це де ми не де чуємо, і в нас в ухо, що російська мова зараз звучить, там українська не звучить взагалі. Я коли йшов в АТБ, а це АТБ – це туди всі сходяться, і там, коли ти говориш українською, на тебе зглядаються. І як мені, ну, дивіться, теж вам це поділюся, це 18-19 рік, де там були і військові завжди, ну, те, що я чув і я бачу, ходили по парі, бо там не українська ідентичність, і всяке було, і всяке, то теж не мені розказувати, і коли я там мусив жити серед цього, я не жив не серед військових, я не як капелан, я був парафіяльний священник там, якого завдання було зорганізувати парафію і запустити. І коли ти там живеш, і ти бачиш, і коли зустрічаєшся з військовими, і вони тобі кажуть, будь обережний, і ти бачиш в АТБ, як на тебе подивляться боком, і ти вечором виходиш, і ти також розумієш, що, а потім ще тобі дзвонять час десь і кажуть, що ти там дивись... отець, ви там немножко обережніше говоріть, ти розумієш, що це може бути небезпечно, але для цього монахи – монахи, і для цього робота – робота. Це було страшно, але я себе розглянув, чи я щось погане роблю. Ні, з Божою допомогою, чи я щось кажу погане. Ні. А там же, як Господь Бог буде управляти. Тобто там така ворожий світ, ну те, що я вам кажу, там сенс і серцевина, мені здається, доброта. І російська церква, і взагалі руський мір – це розсадник ненависті. Це коли я говорив з представниками російської церкви, або там тих, хто чи атеїсти, чи під руським міром, це ненависть. От, власне, цікаво було б почути від вас, якими були у вас взаємини, чи взагалі були у вас взаємини от з представниками? Були, були. Нам теж, також я. В цьому Вугледарі була храм російський, там дуже, ніби, як мені це казали, потужний російський священник. Но він, я навіть десь, це так було, це початок Томосу, це часи Петра Порошенка, коли українська церква перед тим, як Томос отримати, вона почала бути якась церква, підтримувана державою. Ми ніколи такими не були, і навіть зараз вже не є, тож церква дистанціювалась. А туди був короткий період, коли ми були, якось держава нас підтримувала. І ми зустрічалися із керівниками міст, і навіть з району. І нам казали, що хочете зустрінутися з цим священником. Я був готовий, але цей священник не захотів. Як для діалогу, бо я не є ворог, я готовий був з ним зустрічатися. І цей священник не захотів місцевий, вугледарський, але проте зустрічалися інші священники, для яких я був дивина. Вони деякі там, не всі, але деякі приїжджали подивитись на мене. Мені таке враження було, що дивитися на мене як зоопарк. Справді, я не перебільшую. А яка була причина? Я вам скажу, живий бандерівець, священник, який там служить, і він йде на контакт. Тобто це все маленьке село насправді. Це все говорилося, це зналося, як це для мене було страшенно дивно, це зналося на цілу околицю, приїхав той. І це з якихось сіл, я не пам'ятаю, це 5-6 сіл від Вугледару, священник приїжджав так спеціально поговорити, і потім він навіть, знову ж таки, це не важливо що, але він зробив навіть послугу нашому храму, коли ми в цьому потребували. У нас там не було якихось церковного начиння, і я якось так обмовився випадково, він якось допоміг. Тобто були якісь, були священники, які просто дивувалися і для себе відкривали, що є українські, ну, мені хочеться вірити, це нормальне священство, а деякі були якось благодушно налаштовані до контакту, бо з ними не працюють. Ну, системно, це, знову ж таки, моє бачення, може я помиляюсь, може я не бачив, може воно є, але я не бачив системного бачення українською церквою роботи на Донбасі. Так само і з державною політикою. Можливо, вона є, але я її також не побачив. Коли приїжджали українські
приїжджали українські гурти, якісь були там якісь фестивалі на день. Ну, вони приїжджали, їхали назад. І там стабільно, стаціонарно, системно відкривали і працювали як українсько там, я не побачив. І не побачив ні до того, і не побачив після того, бо те, що я спілкувався. Воно все українство, і тепер вам це скажу зараз, воно базувалося і базується на одиницях героїв. Наприклад, я вам це розкажу, мені здається, це доречно буде, жінках. Переважно це жінки. Це вчительки української мови, історії. Це жінки, які в 14-му році, от, наприклад, їх там було, ну, нехай, вони завжди казали оце, що ми з ними говорили, вони казали, ні-ні, ви нас перебільшуєте, нас там більше було, але я це так розумію, їх було, ну, нехай до 5. Ну, їх там 2-3 жінок, які не йшли, наприклад, одна, 14-й рік, оце все почав цей двіж, де якісь, наприклад, були сепаратисти, там, коли був референдум за ДНР, ЛНР, на Вугледарі, якщо я не пам'ятаю, біля 90% за це. І перед цим, після цього, в районі цього референдуму клеїли листівки за Росію, за ДНР, за все інше. І така низенька жінка, ну, то така якась, ну, проста, звикла вчителька, але вона зривала ці плакати при людях на центральній площі, і при цьому її хотіли побити і побили. І вона наступний день знову приходила, зривала ці плакати, фактично ставлячи себе під ризик, її вб'ють. І вона це розуміла. І це я це говорив з цією жінкою, вона для мене якась, ну, це людина йшла на смерть заради України. І я це бачив, і це героїзму, знову ж таки, там інші люди були, які йшли на якісь мітинги за Україну, коли там вже було ДНР. І оці жінки, переважно, вони втримали українство в тому регіоні. Це, я справді їх вважаю героїнями, це страшенно сильні внутрішні жінки. Звідки вони взялись там на цій землі? У мене є думки якісь, але, напевно, то інша передача про жіноцтво і як обставини змушують жінку ставати сильною. Чи в нас є запитання від глядача. Юрій пише, якби не дії у ПЦМП на Донеччині, змогла б Росія так промити мізки мешканцям Донбасу чи ні? Ні. Один, це я так люблю його якось цитувати, це в Твіттері блогер, він, як це сказати, той, що вболіває, ультрас Шахтаря Донецького. Ультрас, який молодий хлопець, і він це написав так, каже, повірте мені, жителю Донецька, за російськими попами, він при цьому от в Твіттері веде, він не є атеїст чи щось, дуже думаючий, дуже такий молодий хлопець, 20 чимось років, ну такий адекватний, я з нього в Твіттері підписаний, забув як його нік. І він каже, за російськими попами приходять російські танки. Без промивки мозгів, дивіться так, якщо би... Що робить зараз російська церква? Вона втримує російський мір в Україні. Без того, щоб не дати лад з російською церквою на Заході, в центрі, в Сході, ми ніколи від російського міра не відійдемо. Що робила тоді російська церква? Вона, от, наприклад, перед виборами за ОПЗЖ, опозиційний блок, дуже багато було таких агітаторів, вивісок, ще щось, але люди цього не сприймали, бо це політика вже в горлі була. Но в селах священники це говорили, це казали, якось це ментально йшло до того, що, ну, русський мір. Ми, Велика Росія, імперія, Радянський Союз, ми всі разом, ми всі сім'я. І оце і пропаганда. І розмови за чаєм в кухнях, і церква. І все це, воно втримувало свідомість жителів Донбасу в тому, що це
А як інакше? Які Україна? Це не Україна. При цьому, що це Азовські степи, ще то вам розкажу за це, це землі козацької слави. І коли там їдеш по цих степах азовських, нас повіз один чоловік, який з Волновахи. То я йому, знову ж таки, не знаю, може і не треба йому ім'я його називати, але він знає, про кого говорю, то йому велике дяка, величезна. Він повіз нас на кам'яні могили, по Приазовське море, по азовських степах, і я слухав його, як він розказує, це людина закохана в Донецьку землю. Він любить Донецьку землю. Це як Азовське море, спокійне, безкрає, так і степи безкрає. Він розказував за Махна. Там якась жінка каже, я була маленька ще, старенька жінка, я з нею говорив, каже, в нашу хату заходив Махно, це в них Нестор Махно, і він щось там перепросив, бо якісь там його шибайговали, щось наробили, і він дав моїй мамі чи там моєму татові якісь там себе одежу, як перепрошення того, що там його хлопці щось наробили. Це козацькі краї, це українська земля. І вона цим дише. А от як викривила Російська імперія, Радянська імперія, Російська церква, ну це злочин, бо вони викривлили. При цьому ж там можна і росіянам, і всім жити, але російський мір дає ненависть. І це, і да, вони зараз це роблять, і тоді це робили. Я в цьому переконаний. І ще одне запитання від глядача. А хіба не буває священників, які щиро вірять в Бога і так само щиро підтримують Росію? Я колись чув інтерв'ю такий Аркадій Бабченко, де його також питали, що там є хтось, чи Лавров щиро вірить в це, чи в те, що він каже, чи ще щось, чи там хтось інший. А цей Бабченко каже, хіба нас цікавить насправді, чи Геббельс вірив в те, що він говорив? Чи Гітлер вірив в те, що він говорив? Є в церкві така річ, як прелість. Я не знаю, як українською, не можу зараз перекласти. Це коли людина заплутується, вона підмінює християнство і істину якимись симулякрами, там, руського міра, обрядовістю, якоюсь там послухом російського штибу, коли ти бездумний виконавець якихось розпоряджень свого духівника. І він в це щиро вірить. Це хвороба, коли ти відійшов від істини, але ти щиро в це віриш. Якщо би ти щиро вірив в Бога, як, наприклад, ми так кажемо за патріарха Кирила і за російських єпископів, якщо ти щиро віриш в Бога, ти не можеш підтримати цю війну. Патріарх Кирил вибрав дорогу не Філіпа Московського, який Івану Грозному сказав, що ти помиляєшся. І не дорогу Тихона Білавіна, теж патріарха останнього, який мовчав, але не підтримував. І він вибрав, патріарх Кирил вибрав позицію гірше за позицію Сергія Страгородського, який Сергій Страгородський так сказав за Радянський Союз. Біди Радянського Союзу – це, як церковник, наші біди. Перемоги Радянського Союзу – це наші перемоги. Тобто, якщо Радянський Союз вибивав в Сандермосі там, священників, всі, це значить, що перемога Радянського Союзу в розстрілі священників – це перемога церкви, а патріарх Кирил, але там він це говорив, але це він говорив. І там була внутрішня протидія. А патріарх Кирил замінює, дає, не просто підтримує цю ідеологію, він стає фундамент цієї ідеології, він підмінює цією ідеологією християнство. І хтось в це щиро вірить, але він вірить не в Христа, він вірить в руський мір і в руську церкву. І це от те, що ми зараз, є богослови, дуже над цим працюємо, це єресь руського міра. Ти можеш щиро вірити, ти можеш бути благочестивий, ти можеш як там дітям допомагати, ти можеш служити. Але якщо ти не розумієш, що це зло, і російська держава, і російський Путін несе зло, і російська армія, то може щось в твоєму вірі неправильно. Не можна жити і казати, я вірю, а це політика. Ну то церква, нема нічого поза церквою. Якщо церква, якщо Аркадій Бабченко, там Каспаров каже на чорне-чорне, біле-біле, а церква каже, ми нічого не знаємо,
То невже Бабченко має казати правду, а церква не може це сказати правду, бо ми не знаємо до кінця все? Церква має це казати. Якщо церква на чорне не може сказати чорне, а на біле – біле, то що тоді за це за церква? І я навіть трошки інше ще скажу коротко за це, що ви питали попередній. Не то, що російська церква вплинула, я скажу ще інакше. Якщо б не було української церкви, то Україна би не встояла ні там, ні тут зараз. Собі уявіть просто, якщо буде в селах побожних українців, в містах, нехай там, на центральній Україні, на сході, всюди слухали лише проповідь московських батюшок, а давайте це, да-да-да, ну це нас не обходить, ну, це, ну ми до кінця не можемо, розумієте, хто би став до кінця на смерть за українську ідею. Українська церква стала одною з підвалин, як українська мова, як українська культура, з підвалин українського спротиву. Не було би з 90-х років українських єпископів, українських парафій, Україна би зараз так не воювала. І тому українська церква такий камінь в горлі і МП, і Новинському, і Кирилу, і Путіну. І знову ж таки, я це свідомо кажу і свідомо розумію, що якщо прийде на Волинь і прийде знову ж таки там в схід, як і на схід і на захід, російський солдат, одним із перших, хто буде розстріляний, це, як завжди, це буде українська інтелігенція і українська церква. І це чому? Того, що це носії ідейні, які можуть обґрунтувати і можуть сказати, що люди добрі. Та це ж отак, а це не так. Бо якщо тобі байдуже, тебе не будуть чіпати. Отже, тобто, якби з 90-х років української церкви на території Донбасу було би більше, наприклад, 50 на 50, то можна припустити, щоб ми не мали цього, що маємо. Так, да. я думаю, це, знову ж таки, як я це розумію. Бачите, якби була в нас ідея і ідейність зразу, то українську церкву підтримували це, як зараз в Литві. Після початку широкомасштабної війни литовська держава, зараз, це, по-моєму, на тижні, законопроект про те, що в Литві зараз є так само, як у нас у ПЦМП. У них є православна церква, але вона структура РПЦ. Вони мімікрують, ніби вони незалежні, але вони структурна одиниця РПЦ. Але вони себе називають «Ми литовська церква». І на це литовська держава дивилась дуже спокійно, там ніхто їх не зачіпав. Але потім вони побачили, що церква може впливати. І після війни, і зараз навіть це на рівні президента і парламента, вони вносять проєкт, в Литві має бути литовська церква на законодавчому рівні, бо це п'ята колонна, це катастрофа. Тобто оце Західна Україна втрималась, бо там було всередині запрос на українство. І українська церква могла би і не виникнути, якби всередині люди не йшли за цим. Люди на Галичині, на Західній Україні захотіли бути не католиками, не протестантами, захотіли зберегти православ'я, але не служити ні Риму, ні Москві. Вони захотіли, серйозні, свідомі, дорослі люди, мати свою українську незалежну православну церкву. І оце знизу змусило стати єпископів, стати визнавати, знову ж таки, Варфоломій це зробив, бо це був рух знизу. І цей рух українства призвів до української культури, мови і церкви. На Донбасі треба було мати системну роботу, щоб відновлювати, але ніхто це не робив. Всім державі було байдуже. А чому? Як так? Чому єпископи? Чому там так само президенти, депутати? Ніхто нічого не робив, а просто так спостерігав. Знову ж таки, я не можу сказати за державний рівень. Може, там робили якісь державні програми. Ну, це, що я вам кажу, за церковний рівень. Ніхто цим не опікувався, тому що московський патріархат там був максимально сильний. І там було, це ворожа територія, туди української церкви Київського патріархату війти було, це хіба то те, як Владика Сергій, як житель Донбасу, то він там міг би бути, як донбащанин там. А українська церква формувалась. Ми це так для серед богословів такі на Волині, там з колегами кажемо так, це був період становлення. Тобто українська церква, як на рівні Волинської єпархії, це треба було церкви облагородити, це треба бруківку нехай викласти, треба, щоб священник мав на життя, мав де жити. Тобто церква займалась становленням.
Якщо би були наші, ми самі мудрі, ми би змушували єпископів казати, отці, владики, треба щось думати, бо в нас ще є схід, який там нічого нема. Но тут я багато вам не буду казати. Скажу словами такого Кирила Говоруна. Це в часи Томосу. Він, це його слова, це не мої. Якщо щось, то він буде відповідати за це. Що всі займалися не сходом України, не системною роботою, всі займалися діленням посад. І всякими такими щодо цього. Якщо, ну знову ж таки, я знаючи, ну нехай не всіх, але багатьох з наших лідерів церковних, я бачу, як воно, як і це в 18-19, що Володика Михайл, мене, зокрема мене і отця Макарія відправляв, там є розуміння того, що це проблема. От якби воно так все це, як і в суспільстві. Церква українська не є різна від суспільства. Війна може там схаменути, що це можуть процеси швидше бути, але суспільство дозріває до того, що ми або системно почнемо щось робити, або як так ми як жили і будемо далі жити, ми втратимо все. Тобто це наші єпископи починають розуміти. І цей тиск знизу, і капелани їх роблять цей тиск, і єпископи, і молоді священники, і монахи молоді, цей тиск є. І він або про, я думаю, якби не була війна, це єпископи би це відчували. Цей тиск того, що треба якість і треба системну роботу. І якість в Західній Україні і в центрі, а на Сході просто починати якусь встановлення церкви. Тут дозволю собі ще сказати, оця ідея, ось Волноваха. Храм Волноваші, це вся Волинська область, зібралася, скидалася важкими, там акумулювала кошти, але це Волинська область побудувала місіонерський центр Волноваші. Це був дерев'яний храм, але всі на Донбасі знали, що Волноваха – це центр. Ні одна область більше таке не побудували. І я розумію, що це владичин, якісь завзяті, це його ідея. І я думаю, що так би мусило бути якісь базові центри. Кожна область українська або якась така свідома мусила будувати там якісь центри місіонерські. І біля цих центрів мали українство розбудовуватись. Інакше це там неможливо інакше. Системна робота з цілим сходом. Це не тільки Донецьк, Луганськ, це і Херсон, це і Запоріжжя. Це не ора, не поле. Ще дозволю вам це сказати. Мені здається, що війна змушує нас, як сказати, ми би самі на схід, мені здається, не повернулись. Воно би так розділювалося, це би було таке ментальне розділення. Західна Україна в 40-х, 30-х роках кров'ю виборола собі незалежність, наші діди за це заплатили кров'ю. І там є якийсь рівень національної свідомості, духовності. Схід свою ціну платить зараз. І воно або скріпить нас, і ми будемо ціла Україна, поможемо братам зі Сходу, а вони побачать, що ми їм не вороги, а ми їх собрати, це, що ми, як вам сказати, ми носії, українці носії європейськості, цінність свободи, а не диктатури і азійських цінностей. І ось для оця війна змушує нас відкривати для себе Схід і розвертатись лицем на Схід. Бо там наші брати. Я їх, знову ж таки, ще раз вам це скажу, це не то, що брати, це якось обмануті і якісь розбиті українці. От з ваших розповідей я собі отак формую враження, що люди, яких ви бачили, те оточення там на Донбасі, більшість не ідентифікували себе українцями? Чи от якимись такими непереконаними українцями? Хороше питання. Це, якщо ви пам'ятаєте, ви навряд чи вже пам'ятаєте, 90-ті роки, кінець 90-х років, це і на Західній Україні було. Совок розпався. Україна як така, ну Україна, ну держава, а що воно таке, а як воно таке, ковбаса би було по 2,20 і цього тобі вистачає. Дуже мало було ідейних українців, які на Західній Україні, які розуміли, що це таке незалежність, що це таке самостійність. Це ті люди, які свідомо знали, що воно таке. І я пам'ятаю в 90-х роках, коли українство це було ілюзорне. Це в церковному значенні, це як
Ісав, який заради чучевічної похльопки продав первородство, то що таке первородство? Це якесь там аморфне щось. А чучевічна похльопка – це от зараз. Ковбаса по 2,20, дешевий газ, дешеве там нафта, світло не виключають. Ну, нормально, можна і з Росією жити. Ну будемо у РСР або там ще щось. І Західна Україна почала потрохи оці ідейні лідери, які і церковники, я переконаний, що і церковники, і ідейні виростили, і Майдан, це кров, яку платила Україна, і все-таки, коли молодь почала розуміти і цінувати не просто, що ми європейськість, а що ми українці, що ми от вишиванка годні ходити, що в нас є своя історія, що ми українська незалежна держава, і ми нічим не гірше за поляків, ми не є частинка імперії. І ось на Донбасі 90-ті роки розтягнулися до 2000-х. Я там побачив постсовок 90-х років, який я бачив в Чернівцях. Це... Що таке українство? Ну, якісь там непонятно що. І тобі на одне вухо кажуть, це бандерівці, це галичани, які хочуть тебе якось інкорпорувати, твою ідентичність забрати. Це неправда, бо я цей галичанин, я цей західняк. Я не хочу тебе, я просто тобі, хочеш, добре, хочеш бути з Росією, їдь в Росію. Хочеш жити цією культурою, жий цією культурою, але пошануй Україну. Історичну Україну шануй, я нічого від тебе не вимагаю. То це розтягнуте в часі 90-ті роки, які себе це не росіяни, це не українці, це не ЛДНР, це нове ОРДЛО, там донецький народ, це постсовок. Вони не вийшли з совка, бо їм не дали альтернативу, і вони не стали росіянами. Мої там знайомі парафіяни їхали, вони дуже довго збиралися у Львів. Це шахтар з жінкою. Вони поїхали у Львів і питали мене, що там подивитися. Я їм це сказав, і їм всі там, з ким вони говорили, їм казали, обов'язково зайдіть у Львів Криївку, там, де Упівська, ніби під Упівську Криївку, і там треба казати «Слава Україні, героям слава!» І вони дуже переживали, чи вони правильно скажуть, чи там бандерівці, львів'яни, що їх не пустять, чи що вони там східняки, що вони російськомовні. І коли вони поїхали і побачили для себе Львів, це молоді люди, там їм 30-40 років, вони поїхали на Закарпаття, а вони потім поїхали ще в Будапешт, в Угорщину. Вони увиділи, чого вони поїхали, бо я так думаю, вони для себе, мені здається, і в нас побачили, що Захід людський. І вони для себе хотіли ще більше відкрити Захід. І вони побачили, що Західна Україна людська. Нас, бандерівці, це не якісь фашисти, а це люди. Тобто, коли тобі зомбують і кажуть, і тебе трошки викривлюють, ти починаєш це вірити. Якщо тобі 20, 40, 100 років говорять, що бандерівці це щось жахіття, ти починаєш це вірити. Наш отець ректор із Волинської академії їхали, були на Черкащину одного року, це, по-моєму, 17-й рік, десь 16-й, і там нас приймали, це Черкащина, центральна Україна. І ми десь за столом почали співати українських пісень. І ці черкащани з суржиком, з усім, вони починали підспівувати, а потім отець ректор каже там співакам, нашим студентам, каже, давайте заспіваємо пісню «Батько наш Бандера». І ми всі переглянуємося, що це, ну, зараз нас поб'ють, чи хто його знає, як вони приймуть. І отець ректор каже, що навіть звикають, що в нашій культурі Бандера не є ворог. Це українець, який заради України віддав життя, він формував, тобто він українець і український герой. І ми почали співати, і це велика була зала, Черкащина, то співали студенти, священники, і всі мовчали. Ніхто не знав ніяку пісню, але всі підспівали, як могли. А отут за Бандеру, «Батько наш Бандера, Україна мати», всі мовчали, це постсовкова ментальність, Бандера – ворог, це фашист. І треба довго з ними працювати, що Бандера – людина, добре, він помилявся, але він людина, яка за Україну віддала, сиділа в тюрмі і там загинула, була радянськими спецслужбами вбита. Тобто це люди... І те, що Путін каже і сприймає українських як хохлів, він має на увазі зазомбованих,
пропагандою заблудлих українців, які втратили своє коріння. І він хоче зберегти цю облуду. Ми хочемо повернути українцям українство. Того, що воно є. На Донбасі ви от кажете про хохол, бандерівець. Чи стикалися ви з якимось агресивним ставленням місцевих жителів? Ну, бачите як. Я думаю, що там, слава Богу, якось... я думаю, що там багато хто стикався з більшим. Там був острах великий, ну так. Але там, думаю, що багато священників відчували щось більше і страшніше. І я собі не можу уявити, бо я бачив священника, який, так скажемо, він волновась в Угледарі, мав родину, але він сам з Донецька. І він приїжджав до нас просто послужити. І я йому питав, як тобі? Він каже, це 18-19 рік. І він каже, я там служу десь, при можливості, там була якась катакомна українська церква. Я ніколи не розпитував, бо я подумав, що мені цього не потрібно. І він каже, я там десь служу, дуже рідко, але я живу завжди в страсі, що мене на підвал зловлять. Це чоловік, розказує мені. Я живу завжди в страсі, що мене на підвал зловлять і мене вже більше не випустять. І коли ми служили, він захотів з нами служити, хтось нас захотів сфотографувати, він каже, ні, оце десь спливе, і мене посадять. Хто його знає, що це зробить? Тобто, оцяка була острах того, що ти українець, і як тебе можуть... Тебе можуть вбити за те, що ти українець. Ну, але, знову ж таки, якщо вертатись до мене, то це були, я так розумію, мінімальні, бо все-таки це був часи такого розквіту Порошенка і розквіту такого апогею, коли там була українська держава, починала бути сильна, СБУ починало бути сильним, там боялися українських спецслужб, військових. Та Україна починала там бути сильною, і це всі це бачили, і всі на це зважали. Уже не можна було щось сказати проти України, української церкви, українського, з острахом ставились. Ну, там було велике таке несприйняття. І от я не так давно бачив відео, де Вугледар розбомблений, і там якісь інтерв'ю людей, які чекають приходу Росії. І от я говорив з цими людьми, що з Вугледару, що ще кажу, як це так? А таких багато, які от, це як, вони притишено чекали. Але рух української налаштованості, тут також Путін правий, ще би років декілька і системної роботи, не пропагандистської, а людської, що відкривати очі, що Україна не ворог. Молодь починала говорити українською мовою. Ми так сталося, що ми в одній школі, я дуже боязко до цього поставився, але одна і вчителька, вчительки там, вони паровоз цього всіх українських напрямків, і директорша, і замдиректорша, заучка. І от вони якось нас запросили до якихось співпраці, і ми там зробили таке, ми попросили художницю з Києва, таку нашу особисту знайому, яка би прийшла і там зробила щось цікаве. І ми розмалювали цілу стіну з першого по другий, там третій поверх, дерево, яке має на першому поверсі коріння, на другому поверсі стебл і якісь там пелюстки, а на третьому, тобто стіна одна несуча, і на третьому поверсі якісь грона. І грона як двері, в якісь, це ми взяли з Толкіна, дерево, яке там «Скажи, друг», і двері відкриються. Це вони світ в якийсь, ну, науковий світ, внутрішній світ. І оце ми там малювали, захотіли цей проект зробили.
І нам сказали, чи ви хочете з старшокласниками про це поговорити, може вам вони нам допоможуть. Я кажу, я священник, я не хочу ховатися, як вони сприймуть? Він каже, ви йдіть і з ними поговоріть, ми не проти. І ми пішли говорити, це молоді люди, ну це 10 клас. Молоді, абсолютно молоді, модні, все звикли такі. І ми з ними переговорили, сказали такий проєкт, вони кажуть, прекрасно, ми за, ми будемо малювати день-ніч. І а я кажу, от ми, я священник, ми з Української церкви, а вони кажуть, добре, ми нормально, це навіть цікавіше. І вони говорили українською мовою. Молодь, яка не мала, очевидно, там є всіляке було, але оце, це, ну, переважно більшість це було, ну, це там було, бо це, що малювала художниця дівчинка, то так само дівчата були, але там були і хлопці, які допомагали. Вони були українці, покоління, яке для себе відкривало українську музику, українську культуру, українську ідентичність. І вони слухали, як ця дівчинка з Києва говорила українською чистою, вишуканою, як зараз в молодіжному середовищі, вишуканою українською мовою, з українськими навіть матюками там десь. І вони також переймали, це інша культура. Донбас потрошки дивним ставав українським. Отже, розуміємо, що от ці ДНР, ЛНР, ну, створилися, власне, через такий затяжний період пострадянського цього совка, думаю, пропаганду і відсутність такої проукраїнської альтернативи. Але це вже все історія. Що нам робити з територією Донбасу далі? Ой, теж хороше питання. Є різні думки. Я чув таке, чув багато таких думок, що треба якось лишити їх. Просто прямо от як Ракову. Дати час на самовизначення? Я навіть чув таке, що лишити їх, обрізати, і так, бо вони будуть, ну, знову ж таки, бо це говорять переважно люди, які сприймають такий путінський наратив, вони хотіли інкорпорувати в українське тіло державності такий Донбас специфічний, який мав би автономічні права, це як ракова клітина, яка мала би цим всім, і вона би заразила цілий організм. Але тут також небезпека є, що коли ти інкорпоровуєш такий Донбас, є небезпека, що і здорові клітини можуть впливати. Ну, я вам це скажу свій власний думку. Я їх, для мене Донбас – це Україна. Це однозначно Україна, це степи українські. Це, я навіть після цього спеціально читав, для мене Азов став дорогим. Махно, я завжди цікавився Нестором Махно, але я побачив місця його бойової слави, де там було. Я почав цікавитись історією козацтва, яке зародилося на диких степах, де знову ж таки після програшу Київської Русі і там монголо-татарської навали, дикий степ був дикий степ. Там все розруйновано було. І туди йшли якісь героїчні українці, чоловіки переважно. І вони там заселяли. Це були от як наші військові, які зараз дикий степ олюднюють. І вони там козакують. Козарлюги наші, які там козакують. Воюють з татарами, з монголами, з навалою, з російською зараз навалою. І вони там роблять таку ідентичність. Це український степ, український Азов, українські люди. От, наприклад, оцей Вугледар, це переважно, це місто, там нема приватного сектору, це повністю місто, багатоповерхівки. Но ти виїжджаєш в село, український суржик, російської мови нема там. В українських селах нема чистої української мови, це такий, він смішний спочатку, але потім ти бачиш їх ще. От я говорив з колишнім військовим з села біля, який прийшов 14 рік, він в військовій формі, ми там познайомились з ним також в школі, і він говорив суржиком, але ти бачиш його в очі щирі, ти бачиш його якусь татуру чоловіка, ти бачиш його якусь внутрішню силу, це таке, це, ну, я поразився такого внутрішньої цілісності цього чоловіка, і він мене поводив по сусідах, десь там познайомив мене. Вони говорили суржиком, але це були українці.
Я їх не сприймаю за чужих. Для мене особисто це брати, собрати, це наші рідні, які, ну, якісь занедбані нами, і це наша вина. Я навіть свою вину відчуваю, що, знову ж таки, це не моє було рішення піти звідти, а це рішення моїх старших. Але, знову ж таки, я вважаю, вони варті того, щоб ними поопікуватись. Вони не є наші чужі. Вони варті того, щоб за них повоювати, поборотися, щоб їх втримати. А далі, як Господь Бог управить, я не знаю. Отже, дякую вам за те, що завітали до нас на програму. І, як ви сказали, Донбас – це Україна. Донбас – це Україна. Я бачив це на власні очі. Що ж, гостем нашої програми сьогодні був ієромонах Дмитро Франків. Також у студії працювала Марія Вавренюк. Бережіть себе, своїх рідних, вірте у наші Збройні Сили України та всіляко наближайте нашу перемогу. До зустрічі. Партнер трансляції – компанія «Вест Автохаб».